Штурм Євробачення. Українські виконавці цими вихідними поборолися за право представляти країну на міжнародному пісенному конкурсі. А от що відбувалося за лаштунками конкурсу, як учасники налаштовували себе перед виходом на сцену, Анна Айзенберг бачила. За півгодини до старту конкурсанти вже готові. В повному параді та макіяжі. Сидять в своїх гримерках та хто як намагаються вгамувати хвилювання. Влад Кращук тепер більш відомий як Лауд, це робить вже не вперше. Торік підспівував інші конкурсанці «Мамі Рікі». А от тепер вирішив штурмувати національний добір самостійно. Можливість проявити себе, показати себе усій країні. Каже, для нього запорука успіху та спокою виходити на сцену ситим. Тому із собою приніс повну торбу провіанту. Бутерброди, сир, масло, все. В сусідній гримерці найепатажніші учасники – Зев'йо. Себе називають першопрохідцями вітчизняного регі. Їх чутно навіть у коридорі. Бавілоні ми, Бавілон, туз купити, там продати. Зізнаються, пісні та увага слухачів – то єдине, що вгамовує їхнє хвилювання. Тому щойно приходять перші глядачі, біжать до них у фоє. Ганга, вона гана. Тим часом зала вже забита вщерть. Шоу розпочинається. Це національний відбір Євробачення 2018. І поки на сцені виступає перший співак Константін, за сценою – медитація. То Лауд із командою вже ситий і готовий до виходу. Ловить потрібну хвилю. Поряд Сергій Бабкін. Теж заспокоюється, як може. Артисти виходять, співають, слухають зауваження журі та повертаються за лаштунки. За дві години виступити встигають усі 9 команд. Ведучий оголошує перерву, аби члени журі поставили оцінки, а глядачі надіслали смс за тих, кого вподобали. Артисти видихають та йдуть спілкуватися з пресою. Співачка вільна знайомить всіх зі своїми грізними помічниками. Каже, на таку велику сцену вийшла вперше і без них було б лячно. Спеціально запросили для того, щоб відвідати Євробачення. Це захисники гірських лісів. Поки зала порожня, на сцену несподівано виходить гурт «Оторвальд». Торік саме вони представляли Україну на Євробаченні, а сьогодні повернулися не як конкурсанти, а як гості. Хочеться виступати, хочеться тусуватися, хочеться рвати всіх. Друга частина шоу розпочинається саме з них. І от найочікуваніша мить – переможців обрали. Трійка фіналістів з першого півфіналу – це Лауд – 16 балів, The Arise – 13 балів. Максимальний бал 9 отримала від глядачів саме Вільна, і вона стає третьою фіналісткою. І вже наступної суботи нова дев'ятка претендентів змагатиметься за право участі у міжнародному пісенному конкурсі. Анна Айзенберг, Олександр Рєснік, програма «Вікна», СТБ.